директор агенції місцевого розвитку Виноградівщини. Тут новий склад депутатів районної ради, і дозвольте я вам коротко представлюся, тому що не всі мене знають. Володимир Шевчук, по професії кадровий військовий, має дві вищі освіти, спеціально військову і економічну. Закінчив курси Канада-Україна по оригінальному розвитку, маю відповідний статус проєктного менеджера, маю статті по даній тематиці і друковане видання. Керую агенцією з 2007 року. За 9 років ми пройшли певний шлях і зараз за останні 3 роки я перед вами відзвітуюся. Комунальні підприємства наші здійснюють діяльність відповідно до основних стратегічних цілей регіональної стратегії розвитку Закарпатської області 15-20 років, а саме розвиток людського та соціального капіталу, формування конкурентоспроможності та інноваційності економіки регіону, інтегрований розвиток сільських і міських громад та територій і забезпечення якості і безпеки довкілля та просторової гармонії. Є у нас звіт на 9 сторінок, я вам зачитувати не буду, я лише тільки коротко по основним показникам. Значить, надання консультації по окремим питанням започаткування та впровадження підприємницької діяльності, розробки та реалізації грантових проєктів осіб. За ці 3 роки 355 чоловік отримали від нас консультації. Проведення навчальних семінарів з проєктного менеджменту та залучення інвестицій. 5. Кількість учасників, які пройшли навчання та отримали сертифікати державного взірця – 40 чоловік. Направлення на практичне навчання до Угорщини та Польщі. Значить, було 4 відпрацьовано таких заходи, і кількість учасників, які прийняли участь в цих заходах – 38 чоловік. Вони отримали сертифікати європейського взірця. Проведення ознайомлення з роботою агенції, надання експертних консультацій, майстер-класів щодо проєктної діяльності для представників інших областей України. Так як ми маємо певний досвід, ми допомагаємо нашим колегам, які звертаються за допомогою, в тому числі, і з центру, заходу, і сходу нашої країни. Таких заходів було 4. Кількість учасників, які отримали інформацію і пройшли навчання – 30 чоловік. Проведення міжнародних робочих зустрічей. Таких зустрічей було 5, вони були присвячені інвестиційним можливостям нашого регіону. І кількість учасників, які нам вдалося залучити до цього заходу з, будемо говорити так, від інвестиційних тіл наших зарубіжних партнерів, було 25 чоловік. Проведення міжнародних конференцій «Україна-Польща» було 2 цільові конференції проведено. Круглі столи по тематиці розвитку паліативної допомоги. Таких було 3. Останній був у нас буквально недавно, в жовтні місяці, присвячений реалізації нашого проєкту. 96 осіб прийняли участь в цих круглих столах, які були проведені. Благодійні акції. Проводили ми благодійні акції, присвячені Всесвітньому дню паліативної допомоги. Кожен рік ми проводимо на першій декаді жовтня таку акцію. І допомагаємо існуючим нашим службам, це по паліативній палаті, яка працює у нас на базі районної лікарні, і виїзна бригада. Участь в інформаційно-методичних заходах України, Угорщини, Словаччини, Румунії, Польщі з презентацією стратегічних проєктів району. Значить, всі заходи, які відбуваються на прикордонній території та в Україні, ми активно приймаємо в них участь, ми доносимо до слухачів інформацію про наш район, про його потенційні можливості і стараємося, щоб ця інформація була сприйнята зацікавленими колами. Відповідно, на цих заходах ми проводимо партнерські зустрічі і підписуємо, якщо вдасться нам домовитися з нашими партнерами і заінтересувати їх, відповідні договори про співпрацю. Значить, вони були підписані з представниками і організаціями Угорщини, Словаччини, Румунії, Польщі, Білорусі і Литви. Таких угод було 8. Стосовно проєктної діяльності та залучення інвестицій. Значить, основна наша все-таки робота направлена на залучення інвестицій і проведення проєктної діяльності. Значить, ми за цей період розробили разом з нашими організаціями, які до нас зверталися, біля 40 проєктів, 12 з них отримали перемогу. Це по таким основним пріоритетам – це охорона здоров'я, соціальний захист, покращення процесу прийняття рішень по громадському порядку, охорона довкілля, енергозаощадження, туризм, рекреація, сільське господарство і промисловість. За цей період ми
я вважаю, основне наше досягнення. Все-таки ми закінчуємо реалізацію великого інфраструктурного проєкту по програмі «Польща, Білорусь, Україна». Через два тижні він закінчується, 31 грудня 2000 поточного року є дедлайн, тобто закінчення проєкту. Ми маємо відзвітуватися перед Євросоюзом про завершення проєктної діяльності і здати об'єкт в експлуатацію. Паралельно, розуміючи, що основними пріоритетами, як я вже зазначив вище, являється все-таки освіта. Перше – це освіта, друге – це охорона здоров'я, третє – економіка і четверте – це довкілля. Ми йшли в цих напрямках. Дуже великі виклики стоять перед нами іменно по охороні здоров'я. І останні два роки ми, проаналізувавши ситуацію, проводили ряд зустрічей з спеціалістами і Міністерства охорони здоров'я, спеціалістами Інституту по дослідженню інфекційних захворювань і прийшли до висновку, що туберкульоз – це основна загроза, яка зараз діє на території Закарпаття. Рівень захворюваності у нас вищий, ніж по Україні, десь орієнтовано півтора, а то місцями і два рази, це тільки те, що визнано. І тому ми ці два роки потратили на розробку проєкту по протидії туберкульозу. Він пройшов відбір в інституціях Євросоюзу, отримали інформацію, що наш проєкт буде профінансовано, і попереднім скликанням депутатів, попереднім скликанням депутатського корпусу було прийнято рішення про розміщення такого центру на Виноградівщині. Що хочу замітити? Ми мали таку певну практику по реалізації проєкту по будівництву хоспіса і зрозуміли, що обласна влада, коли вона йшла в проєкт з нами по будівництву хоспісу, вона давала певні гарантії, а потім трапилося так, що ці гарантії були, будемо говорити так, перевернуті десь на певний кут, і вони вже складають на нас ці зобов'язання, щоб ми самі приймали рішення по реєстрації юридичної особи і її отримання. Тому, що касається проєкту по туберкульозу, ми пішли іншим шляхом. Цей проєкт подається від обласної адміністрації, від Головного управління охорони здоров'я, а ми в ньому виступатимемо тепер тільки як партнери. І всі зобов'язання лягають на обласне управління. Тому, будемо говорити так, що аплікантом цього проєкту буде виступати вже обласна адміністрація. Слідуючий серйозний проєкт, я вам сказав, що третім пріоритетом являється все-таки це економіка. Ми на протязі, будемо говорити так, останніх трьох років активно займаємося тематикою створення міжнародного агроіндустріального парку на території Закарпаття. Відповідно, так як ми являємося патріотами свого краю, Виноградівщини, то ми все-таки цю територію визначили на території нашої адміністративної одиниці, це буде біля КПП «Дякова». Є 7 кроків для того, щоб цей був проєкт завершений. Ми зараз знаходимося на четвертому кроці, тобто наша концепція пройшла погодження в Києві, мало того, і в обласній адміністрації. Обласна сесія прийняла рішення і включила нас в програму стратегічного розвитку до 2020 року, наш цей парк. Ми заключили договір з Українською асоціацією індустріальних парків, яка візьме на себе зобов'язання, і вона це в договорі вказала, що проходження нормативної бази і лобіювання наших інтересів через Кабмін та Верховну Раду. Окреслений круг партнерів європейських, проявлена велика зацікавленість в міжнародних, будемо говорити, таких торгових марках, як Tesco, Ашан і так далі. Я маю на увазі ці крупні продуктові мережі, які зацікавлені в отриманні продуктів сільськогосподарського призначення. Зараз ми знаходимося на стадії виділення земельної ділянки і при формуванні, вже якраз закінчується формування нової влади, нової, я маю на увазі, районних, сільських рад, цей процес буде продовжено. При наявності земельної ділянки об'являється конкурс на визначення керуючої компанії і тоді вже приступаємо до простих кроків, таких як керуюча компанія бере на себе зобов'язання облаштування цієї ділянки. Зі сторони органів місцевого самоврядування основне забезпечення має бути підвід комунікацій. Ми спеціально вибрали цю площадку
в районі КПП Дятлово, тому що там проходить міжнародна лінія електропередач, міжнародний газопровід, є в наявності вузька і широка ЖД-колія і проходить міжнародна автомобільна дорога, плюс наявна митна та погранична інфраструктура. І все це допомагає нам мінімізувати витрати по підведенню комунікації до виділеної ділянки. Що в результаті цього отримує Виноградівщина? Ну, по-перше, це ринок збуту своєї продукції. Основна проблема наших сільгоспвиробників – це збут. Тут дуже багато є фермерів, є виробників сільгоспродукції, вони знають цю проблему. Ця площадка допоможе реалізувати продукцію, ця площадка допоможе розвинути маркетинг, тобто там буде центр по реалізації цієї продукції, там буде лабораторія європейської якості, плюс центр надання механізованих послуг, як то аграрних, технологічних і таке інше. От. І логістична компанія. По міжнародним стандартам кожен гектар дає від 30 до 50 робочих місць. Значить, 30 гектарів – це порядка 1000-1500 робочих місць. Плюс фірма, яка буде створена керуючою компанією, вона буде зареєстрована по місцю знаходженню, і всі видатки, всі податки, які будуть надходити, вони будуть в розпорядженні ОМС, органу місцевого самоврядування. Основні по нормативам вкладення в розвиток такої території – це близько 150 мільйонів євро. Сама така, будемо говорити, довготривала програма – 5 років освоєння цих коштів для того, щоб розбудувати цей центр. І окупність таких парків по європейській практиці – порядка 7-8 років. От, якщо коротко, то я вважаю, що на цьому можна наші досягнення так скоронено закінчити. Зрозуміло, Володимир Анатолійович, дивіться. Про плани, про наші плани поговорити – це добре, але у нас трошки інакше питання стоїть. Ми зараз не про плани говоримо, що ми будемо робити, а про звіт комунального підприємства, так? Тому у нас так зайняло десь 10% ми говоримо, чи 5, може, про звіт, а 95% про наші плани. Тобто, ну, більше звіту треба. Це перше. Мене цікавить питання. Ви кажете, що до Польщі їздило 38 людей на навчання. То за чий кошт? За кошти гранту. За кошти гранту. Звісно. А саме якого? Це в рамках якого? В рамках реалізації проєкту «Польща – Білорусь – Україна». Інституційна співпраця між Виноградівським, Самоцьким районом по розбудові. Тобто це той грант, в рамках якого будується хоспіс? Так, так. І це їздили медики. Ми проводили два рази навчання для медичних сестер. Тобто у грантові кошти входять ці роз'їзди, командировки, навчання? В грантові кошти входить не тільки будівництво центру, а і підготовка медичного персоналу. Якщо ми будуємо центр європейського взірця, відповідно, і медичний персонал має пройти навчання в кращих європейських закладах такого напрямку. І скільки таких поїздок було? Було дві поїздки і 38 чоловік. Я вибачаюсь, значить, 4 поїздки тут записано і 38 чоловік, так, прийшли навчання. Зрозуміло. Можливо, у депутатів є запитання чи зауваження. Свищо Юрій Юрійович. Фракція партії «Відродження». Оце треба вставати. Дякую, Надія Андріївна, за таку слушну пропозицію. Дивіться, я дуже уважно заслухав ваш виступ, і вчора буквально і до того вивчав цю проблему. І я подивився, от знаєте, є у вас грантова угода, і написано «Проєкт та його ефективність». І ви знаєте, від такого плану «Максимум» до такого плану «Мінімум». Тут я зробив фотографію, я був просто вчора на цьому хоспісі. Я хотів би просто, щоб депутати ознайомилися з фотографіями, в якому стані зараз цей проєкт знаходиться. Тут на, ну, на першій світлині буде видно колишнього очільника районної ради. Тут, мабуть, ви були присутні разом, що було за колишнього. Колишнього, щоб, люди, щоб депутати зрозуміли, яка от насправді оцінку ситуації. Тут є світлини, я продемонструю їх.
Я трошки інформую депутатів, стан. Вчора виїжджали. У нас була поїздка. Комісії. Дивіться, це... А це показує фотографію довічної давності? Так, так, так. Ні, якої давності? Пітовічної. Це віку немає на вчорашньої давності. Ні, ну так, чекайте, у нас... Ну там віку немає на вашій фотографії. Ні, дивіться, це двір поки що. Ми до віку не дійшли ще. Ось, двір. Ну просто, щоб була зрозуміла оцінка ситуації. А давайте краще зробимо, щоб депутати виїхали на об'єкт і самі подивилися, а не на ваші фотографії. Володимир Анатолійович, вчора депутати виїжджали з бюджетної комісії, з комісії по охороні здоров'я, і ми знайомилися з будівлею, то там і Юрій Юрійович був. Я скажу вам позицію фракції і скажу вам, насправді, в чому справа. От я б вам пропонував згадати біологію, там був такий предмет, був предмет біології, а далі була така тема кругообіг води в природі. Так от, що насправді для нас важливо? Припинити кругообіг брехні в виноградівській політичній природі. Я насправді став депутатом і дуже хотів би, щоб звучали чесні слова і чесні заклики, чесні речі. Це моя позиція. Я як голова фракції відповідальний за те, ну, що я говорю, і відповідальний за ті дії, які приймаються з сторони голови фракції. Я побачив програму і побачив реальність. Я зрозумів, що ви почали говорити, і ну, така велика кількість аудиторії відчувалася підтримка. То ви захопили аудиторію. Але ну, цікаво було б побачити насправді по факту те, що відбувається. Я думаю, запрошую всіх депутатів. Так ми були вчора. Справа в тому, що ми були вчора. Давай, але нам потрібно прийняти рішення. Нам рішення потрібно. Володимир Анатолійович, я вчора на запрошення голови районної ради, заступника, членів бюджетної комісії, був особисто присутній на цьому соціальному об'єкті, який ви називаєте хоспіс. Значить, я побачив там картину, що там насправді відбувається. І я дуже чекав вашого звіту щодо використання грантових коштів на будівництво цього об'єкту. На жаль, у вашому звіті сьогодні абсолютно по цьому об'єкту нічого не прозвучало. Я бачу загальну суму інвестицій – 821 тисячу євро. Я не почув у вашому звіті, скільки насправді ви отримали коштів, скільки насправді ви використали на сьогоднішній день коштів, і яка ситуація щодо здачі об'єкта в експлуатацію. На сьогоднішній день, довожу до відома всіх депутатів, хто там не був, до здачі об'єкта, то, що говорить Володимир Анатолійович, до 31 грудня, це практично здати об'єкт неможливо, там нема абсолютно нічого. Значить, нема підведених комунікацій щодо каналізації, щодо постачання електричної енергії, щодо постачання води. Значить, у адмінбудинку відсутні двері. Значить, там єдине, що там зроблено, поштукатурені стіни, залита підлога. Я от спілкувалися, ми із Адальбертом. Він каже, я минулого року був на цьому об'єкті, то же саме, були поштукатурені двері і була залита підлога. Я в вашому звіті не почув, на жаль, то, що ви зробили за ці три роки. Значить, чому цей об'єкт, такий об'єкт, от ви, ваша задача як агентство залучати інвестиції і вкладувати кошти в розвиток інфраструктури, так скажіть мені, будь ласка, яка доцільність була такий об'єкт будувати в Виноградівському районі? І при чому за такі гроші? 821 тисячу євро. Коли на Виноградівський район абсолютно достатньо було 21 тисячу євро облаштувати три палати в районній лікарні, а інші кошти залучити на будівництво доріг і то, де нам не вистачає. Значить, в цьому напрямку ви не працюєте і не працювали. Я, наприклад, по вашому звіту, я ні по одному соціальному проєкту, який є в вашому звіті, не почув від вас реальної картини. Що профінансовано, що зроблено, скільки коштів освоєно, який стан об'єктів на сьогоднішній день. Я в цьому не почув. Я хотів вас... Відповідаю. Значить, у всіх у вас на руках є такий звіт агенції, тут стоять цифри.
Значить, говоримо тепер конкретно по вашим питанням стосовно того, що зроблено, скільки коштів освоєно. Освоєно коштів 8,8 мільйона гривень на сьогоднішній день по закінченню будівництва. Всі питання, які у нас виникали, проблемні по будівництву хосписа, по реалізації проєкту, у нас спеціально створена комісія з надзвичайних ситуацій по реалізації проєкту при районній раді, де присутні були в складі комісії представник КРУ, представник казначейства, представник фінансового управління, я не говорю, там комісії, по-моєму, з 10 чи 12 людей. І всі відповідальні рішення, які виникали в процесі реалізації проєкту, чи проблеми, які виникали, ці рішення приймалися колегіально. Стосовно, ви кажете, по фінансуванню, значить, дивіться, міжнародні кошти, які приходять на реалізацію того чи іншого проєкту, який дає міжнародна інституція, вона їх і моніторить, перевіряє. Значить, по 2013 році ми по реалізації коштів 2013 року відбувся аудит 22.08. По результатам 2014 року, 2014-2011 відбувся аудит, і по результатам 2015 року відбувся міжнародний аудит 28.04. Порушень не виявлено. Ви розумієте, ці кошти, які проходять від міжнародної інституції, вони чітко перевіряються по актам виконаних робіт і по фактичному стані. Іноземці приїжджають, вони фотографірують. То, що ви тут розказуєте, це одне, а то, що є насправді, я кажу, що депутата можна запросити, показати, це зовсім інше. Крім того, працювали над перевіркою ведення фінансової дисципліни прокуратура нашого Виноградівського району і Служба безпеки України області. Ви розумієте, дуже багато ходить різних балачок і різних сужень стосовно цього проєкту. Але я дуже радий, що ми його закінчуємо, що все-таки наш район отримає заклад. Один із найкращих, будемо говорити, в Україні це однозначно, але один із найкращих навіть прилеглих міжнародній території, яка з нами є. Так, є певні труднощі. Ми з цими труднощами в мірі своїх можливостей боремося. Я мав 3 зустрічі з губернатором уже, будемо говорити, цієї каденції, це Геннадій Геннадійовичем. Він з розумінням віднісся до нас, він знає, що таке зобов'язання перед Євросоюзом, що їх треба виконувати. Ми працюємо над ними. Це, розумієте, дуже тяжко говорити, коли ти стоїш один в цьому залі, а з усіх сторін тільки чомусь отаке відношення, як опозиція. Я би хотів, наприклад, в дальнішому, хто буде керівником, я не знаю, хто буде керівником в дальнішому цієї агенції, але щоб він знайшов порозуміння з депутатами, з цим залом, тому що дуже тяжко все-таки бути в такому опозиційному стані до залу. Це неможливо. Добре. Депутат Почесний, депутат Аузов. Я вийду сюди, щоб люди не ламали шею, що я буду розказувати. Депутат Абок з фракції УМДС. Шановні депутати, діло в тому, що створено було все, як Володимир Анатолійович вже розказував, у 2008 році агенція. Агенції, в принципі, було визначено, якою роботою займатися. Вони, це перші каденції, це ще було п'ята скликання, коли його обрали директором цієї агенції. Але я хочу визначитися не з 2008 року, а визначитися з 2013 року. З 2013 року якраз те, що ми говоримо тепер за головну тему, це хоспіс. Тоді і придумали, що треба нам хоспіс у Виноградовському районі. В принципі, вот эти фотографии, то, что Пеша показывал наш коллега, в принципе, это фотографии Дисни, в том числе, что вот это здание, оно стояло. Понимаете, это не с нуля строят. Это реконструкция. Это реконструкция. Вот это я говорю, потом задам еще вопросы до вас. Это здание стояло. Первоизначально у нас було таке від Олега Вікторовича, бувшого нашого голови ради, що ми вносимо свою частку, земельний участок і здання. Тому що здання вже там стояло, воно не з нуля строїло. Ну потім, чому-то, що нас ввели в заблуждення, що йде наша відсотка 10%
у госпис, наша доля, у здания, у земельный участок, это потом перекрутилось, что это международные инвестиции, вот это не принимается. По-друге, было такое договорено, что за этот постройку и частку, проценты и так дальше, и потом, что кто будет содержать вот это здание, когда оно будет готово, это будет областная рада брать на себя ответственность. Областная администрация? Ну, администрация. Они в прошлом году это из своих плеч скинули и перекинули на нас. Теперь, районная рада с 2013 году выделила на агентство 235 134 гривен. В 2014 получается 827 731 гривен. И за три года у нас получился, что грант выигран лишь один за охрану довкілля. Это копання и широка, три проекта на 884 тысячи гривен. Получается, что мы выбросили денег 827 тысяч. И получили инвестицию 884, хотя это и Головуйчий уже задавал вопрос на бюджетной комиссии, что в принципе это не от агентства получилось, что вот этот ни в Копане, ни в Широком. То есть не это не их работа. Продолжите. Все фотографии я пересмотрел, я вчера не выезжал на эту территорию, но то, что я видел год тому назад, в принципе, это есть, потому что это не, если посмотреть эту фотографию, здесь уже и крыша, видно, заставлено все, это вчерашние фотографии. Просто нас интересует, и бюджетную комиссию, самое главное, больше интересует одно, что Владимир Анатольевич рассказывает, что получаем у четырех траншах вот этот 821 684 евро. И меня интересует такой вопрос, я задавал этот и на бюджетной комиссии, что какие транши получали? Первый транш, на что все вытрачено? Другой транш, то есть окремо. А не так, что мы уже использовали там 400 тысяч, 4 миллиона гривен, на что? Непонятно. То есть конкретных ответов я не учу на бюджетной комиссии. И теперь сегодня опять летует Владимир Анатольевич, и опять же не говорит нам за конкретные цифры. Конкретные цифры я могу вам назвать, что мы выделили на госпис, какие кошти. Районная рада за этот период выделила 1 750 000 гривен. Областная рада 500 тысяч. То есть получается 2 250 000 гривен до сегодняшнего дня. Мы задавали на бюджетной комиссии, то есть я лично задавал вопрос, что сколько денег еще необходимо закончить этот проект. Мы с Валерием Павловной быстренько с калькулятором считали то, что Владимир Анатольевич говорил. Получается, чтобы закончить этот проект полностью, передать, еще необходимо 3,5 миллиона гривен. Кроме того, что мы ежегодно на отримание будем выделять еще 3 миллиона гривен. Шановные депутаты, здесь у нас такая задумка, что, или я не знаю, что как даже вам объяснить, что, во-первых, для того, чтобы закончить вот этот проект по этим фотографиям, до 31 декабря это невозможно. Это раз. Во-друге, для того, чтобы закончить проект и полностью сдать объект в конце января, если я хорошо помню, вы так сказали, так? Нам еще необходимо перечислить на агенцию 3,5 миллиона гривен.
Если в нашем бюджете таких денег, или будем мы виноваты в том, что не закончен объект, недостроенный, не переданный, потому что районная рада не выделила 3,5 миллиона гривен. Здесь идет игра какая-то непонятная, потому что для того, еще раз повторяю, чтобы этот проект закончить, остался 2 недели, и то, что Владимир Анатольевич предлагает, что на выезд на этот объект, я, в принципе, это на бюджетной комиссии тоже предлагаю, что давайте поедем и оценим, что сделано за 800 тысяч евро. Потому что получается, что четвертый транш мы получаем какого месяца? В апреле или в марте? После сдачи полностью объекта в эксплуатацию. После сдачи. Да, четвертый транш идет. Четвертый транш идет по компенсации витрат. Если три транша идут по звітності, вот, відповідно, они приезжают, проверяют витрати, підписують, один проводить підтвердження витрат. И если они видят, что зауважень немає, тоді дають последующие. Таким чином они крок за кроком фінансують поетапно, підтверджуючи виконання робіт. Я вас зрозумів. Тогда вы тоже майже зрозуміли то, что если мы не выделяем эти 3,5 миллиона гривен, вы не можете продолжать работу объекта. Вы не можете ни обладнання, потому что вот эти наши частка, пока не пройдет, вы не получите четвертого транша по-любому. Не заканчивайте. У вас в договоре, если написано, что вы маєте сдать объект до конца 2015 года, так? Потом иностранные инвесторы приезжают до вас и будут задавать вопрос, что почему не сдан объект. И вы будете накидывать на нас, что мы не выделили свой участок 10%, вы зато и не могли закончить эту работу. Так, я могу по порядку отвечать на вопрос? Да, конечно. Хорошо. Значит, первое питание было задано, что мы даем странную информацию стосовно того, что один раз мы говорим, что достаточно майнового вкладу до проекту, інший раз ми кажемо, що треба грошима. Розказую. Значить, проект по будівництву хоспісу подавався в 5 різних грантових інституцій. Кожна грантова інституція вона має свої вимоги. Всеукраїнські конкурси, так, там було достатньо, і ми тут отримали від вас, кстати, підтвердження, бо кожне написання гранту, воно йде через затвердження на сесії. Значить, всеукраїнський конкурс, він дозволяв майновий вклад. І тут на сесії було прийнято правильне рішення, що ми вкладаємо туди землю і будівлю, і це рахується так. Ну, це було на всеукраїнський конкурс. На європейські конкурси майнові вклади не приймаються. Іде тільки партнерське співфінансування, 90% Євросоюз, 10% має дати країна, яка отримує цей грант. Розумієте? Тут різні речі. Давайте ми їх розведемо, щоб ми чітко розуміли. Прошу. Что наша частка это будівля, наша частка земля. То, что вы говорите теперь, да, это обговаривалось на сессии. Но это не обговаривалось на сессии, то, что вы теперь говорите, что международный, оно не принимает от нас ни земельный участок у 10% відсотки наших и за будівлі. Это длился 3 года подряд. И никто об этом не обсуждал. Я находился в бюджетной комиссии 5 лет. Я ни одного бюджетную комиссию не пропускал. Вы туда приезжали до нас, часто приходили звітуватися. Но этот вопрос никогда не было ни разу не поднято, что это у вас не проходит. То есть земельная участка и забудова. Это теперь выявилось в этом году. Что когда уже... Вы задали неправдивую информацию, когда вы принимали решение про распочаток этого проекта. Так я понимаю? Секундочку. У нас не было, что мы такие суммы должны закласти в нашу частку. Понимаете? Потому что мы до сегодняшнего дня уже 1 750 000 выдали. Понимаете, у нас таких сумм даже не обговаривался. Это постепенно шло.
или сессия, или погоджувальна рада, или еще заседание президиума, что на госпис треба выделить 500 тысяч, 600 тысяч, 200 тысяч, разумеете, и вот эта сумма набирается. Но вам может объяснить реальных вещей Валерия Павловна, наша главная финансистка. Стосовно того, скільки коштів освоєно по будівництву, я вам сказав, що 8,8 мільйонів гривень освоєно коштів. Я вам задав так частично. Ви ж не отримали ці гроші, правильно? Ви отримали три транші. Перший транш, скільки грошей? Что вы сделали, какой курс был на тот день, когда вы первый транш достали, второй транш, какой курс был, что вы сделали. Это получается звіт. А вы так, издалека звіт сдаете, понимаете? Когда вы начинали проект, вы провели тендерную документацию, вернее, тендерный конкурс. Проектная кошторисная документация на момент проведения тендера стоила 7 350 000. Это договорная цена на строительство объекта. Вот. Мы получили первые деньги. Это было 295 тысяч евро. Обменный курс по состоянию на подписание договора, это было в июле месяце, составлял 10,423, по-моему, тысячных. Да, совершенно верно. И згідно грантового контракту 30% – это все финансирование, которое мы имели, это весь транш, и он пішов на финансирование будівництва по данному курсу. Потом, после того, как мы відчиталися за виконані роботи, приїхала сюди аудиторна компанія, вона провела аудит, звірила з виконанням робіт, ми здали звіти, перевірила їх міжнародна комісія, тільки після того, після підтвердження витрат, нам дали другий транш. Другий транш до нас прийшов уже, по-моєму, на початку 2014 року, я зараз не пам'ятаю точно, і по якому курсу у нас десь по 13 вже було, так? Десь орієнтовно 13. От. Після цього пішли різкі зміни по інфляційні процеси, пішли зміни до вартості матеріалів. От. І було переглянуто проєктну кошторисну документацію, було відповідно проведено коригування ПКД, тому що це по закону так положено, якщо йде ріст вартості, йдуть інфляційні процеси, має бути переглянуто. Значить, проєктна кошторисна документація, остання, яка пройшла коригування, вже вартувала 21,7 мільйона гривень. Проєктно-кошторисна документація пройшла державну експертизу, було перевірено. І ми призупинили будівництво, ми погоджувалися з Євросоюзом, що нам робити в такій ситуації, коли різко росте вартість будівництва. Нам сказали, є два варіанти, або призупиняти будівництво, або продовжувати. Ми наполягали на тому, щоб нам дали добро на використання курсової різниці, тому що євро подорожчало, і в нас виникла певна, будемо говорити, різниця курсова. От. Довго йшли переговори, ми їздили в Варшаву, наконець ми отримали все-таки дозвіл від них використати курсову різницю на продовження будівництва. І на початку вересня була проведена тендерна процедура, от, виграла компанія будівельна цей тендер, і ми, маючи своє фінансування, яке у нас було там біля 6 мільйонів, ми запустили на завершення будівництва. Оце вам така історія. А різниця вартості складала 11 мільйонів, 6 мільйонів ми мали власних, а на ці 5 мільйонів, які залишилися по ПКД, ми зверталися в усі інстанції, починаючи від районної влади і закінчуючи Кабміном Яценюком. Ну, рішення до сих пір не прийнято, ми шкодуємо, але роботи ми не зупинили, роботи продовжуються. І в тому стані, в якому ми маємо фінансування, ми зараз завершуємо будівництво. Депутат Трик. Шановний Володимир Анатолійович, в принципі, я думаю, ви так скоро не завершите будівництво, тому що там вже і за 2 роки не завершиться, повірте. По-друге, аби не вийшло так, що ми навіть завершимо. Це буде як чемодан без ручки, бо ми маємо його утримувати, розумієте? Так, безумовно. Значить, це буде непосильна ноша для нашого бюджету. Це дуже буде тяжко, повірте мені, це раз. Друге, ви планували побудувати міжрайонну туберкульозну таке зборище десь там біля Буково, так? Розумієте, я робив такі лікарні в Києві, я це знаю. Хороших туберкульозних хворих лікують у себе по місцях. Обласні лікарні первинних, в районах ті, що самі бомжі, бідні. Я робив лікарні в Києві, де лежали хворі СНІДом.
Так, 80% хворих на СНІД мають туберкульоз, до речі. Вони будуть всі в нас. Чи нам тут не вистачало, повірте. Може, давайте тюрму тут зробимо, по цьому, по таку грант виграти, пілотний проєкт, хорошу, красиву тюрму, яка має бути саме красива, розумієте? Чого саме мусор все має бути в нас? То у нас має бути мусор у широкому, люди не ходять. То давайте тут біля боку. Та ви не побудуєте, і люди надуть, повірте. Я розумію вас. Значить, дивіться, справа в тому, що я ж, якщо ви слухали мене уважно, я сказав, що ми аналізуємо проблеми, які існують в регіоні, і стараємося вирішити ці проблеми. Якщо зараз саме велика проблема по охороні здоров'я це є туберкульоз, значить воно так і є, розумієте? Но депутати приймають рішення. Чи буде реалізовуватися цей проект на території Виноградівщини чи ні? Я вам скажу, що таких центрів на Закарпатті, згідно розрахунків обласного управління охорони здоров'я, має бути три. Один закінчує будівництво в Нижній Апші, один є на території в фтизіатрії в Ужгороді, і третій мав бути десь локально, от на середині Закарпаття. І так як ми звернулися з пропозицією, що давайте, у нас саме велика проблема це в Виноградівському районі. Тут сидить начальник відділу охорони здоров'я. Хай вона, як медик, просто скаже, що який стан у нас з туберкульозом. Ви розумієте, туберкульоз вже перестав бути соціальною хворобою. Хворіють і багаті люди. І саме страшне, що туберкульоз пішов мультирезистентний, це той, який не піддається лікуванню. На території нашої лікарні стоїть тубдиспансер. Люди спокійно виходять по місту, п'ють каву, розумієте, пользуються цим посудом. Ми заражаємося. Ми не шкодуємо ні себе, ні своїх дітей. Є проблема. Є проблема. Рішати ще треба? Треба. Є ще запитання у депутатів? Депутат Бордаш. Які у вас економічні за останні три роки проєкти були? Скільки коштів отримали? Робочих місць скільки створила ваша агенція? Розвитку? Хорошо. Значить, дивіться, наша агенція це, будемо говорити, не токарний станок, що дає конкретно витачує деталь, і тут ми на ринок ідемо, продаємо. Розумієте, агенція це орган стратегічного планування. От, секундочку, от дозвольте я відповім на ваше питання. Я повну відповідь вам дам. Ми працюємо над стратегією і ми проводимо через проєктний менеджмент реалізацію або ліквідацію тих чи інших проблемних явищ, які є. Я вам сказав, що найвеликий наш проєкт по розвитку економіки – це створення агроіндустріального парку. Це дуже непроста тема. Я вам скажу, що дивіться, у нас, наприклад, погодження полігону по захороненню сміття, да, от широкому, от влада рішає 8 років, тільки погодження і місцезнаходження, розумієте? А створення міжнародного агроіндустріального парку, повірте мені, набагато серйозніша і тяжкіша проблема, але ми вже на четвертому кроці. Це дуже тяжкі проекти. І не так просто. Я вам хочу сказати, що колектив в складі 4 чоловік, він не може, колектив агенції має на увазі, він не може вирішити всі економічні проблеми району, але він може долучитися, він може стратегічно опрацювати ті чи інші направлення і допомогти району достойно зайняти своє місце. Володимир Анатолійович, не ставиться питання, що вирішити всі економічні проблеми району, але питання десь слушне. Наша агенція місцевого розвитку як допомогла підприємцям створювати робочі місця для наповнення бюджету. Дайте я продовжу. Ви розумієте, агенція місцевого розвитку також не є будівельною організацією, але вона у нас чомусь займається будівництвом. Вона реалізує. Вона у нас має залучати, так мені здається, кошти не лише в соціальні проекти, а й в економічні також, і це правильно підмічено. Мені, до речі, цікаво, і десь на бюджетній комісії піднімалося питання. Ми прийняли рішення про будівництво хоспісу, де утримання одного ліжка, ліжко-місця, буде в нас коштувати для районного бюджету 120 тисяч гривень. У нас у лікарні є пусті відділення. І утримання одного ліжко-місця там коштує державі, а не районному бюджету, 50 тисяч. Тобто економічного ефекту взагалі ноль, а дуже-дуже великий мінус. Ну дивіться, справа в тому, що лікарня це як мінімум, по-моєму, 400 місць, так? Залишилося. Да. Ви знаєте, що чим так і саме виробництво, так само і торговля, да? Чим більше вал, тим здешевлюється продукція. У нас на 25-30 місць, але у нас є паліативні хворі, у нас є ті люди, які от з обласного онкодиспансера виписують, кажуть, забирайте додому. І наша паліативна палата, і наша мобільна бригада займається якраз обслуговуванням тих невеликовних вже хворих людей. У нас
кожний рік порядка 500 пацієнтів, а це як мінімум вже 2-3 члена сім'ї, це 1,5-2 тисячі людей, які рядом з тим хворим, розумієте? Ці проблеми треба рішати. Це... Коли ми починали проект, секундочку, дайте закінчити мислі. Каже, що їм не треба допомагати, ми зараз говоримо про цифри. Депутат Добош. Я хотів запитати, будь ласка, озвучте, депутат Добош, партія «Відродження». Ви кажете, ви виїжджаєте до таких хворих і надаєте допомогу. Де є там наявності мобільна бригада і, будь ласка, до котрих хворих, що, як? Ви можете сказати, що це не від мене йшла інформація по мобільній виїзній бригаді, будь ласка. Депутат Мілюков. На лікарні, але просто ви не знаєте, тому що вона обслуговує тільки місце. За рахунок того, що дійсно нема коштів. І тому, слухаючи це все, я згоден, да, у нас є такі хворі, але так як від нас відмовилася обласна держадміністрація, чи було сенс на таку кількість ліжок тоді розгортати це? І якщо воно буде йти з нашого медичного бюджету, я вам скажу, на даний час у нас хворі утримуються в лікарні на день, на нього йде 5 гривень на лік. 5,60. Ціна ліки 5 гривень і 4 гривні, навірно, на харчування. Тобто наші хворі не харчуються і не лікуються, якщо так по державі. І тому, якщо знову ще з цього нашого бюджету буде йти і туди, і на утримання цього корпусу, тому що він буде тільки утримуватися. Добре. Повірте мені, ці важкі хворі із других районів дальніх не будуть сюди привозити. Зрозуміло. Тому що і родичам то накладно. Поняв. Значить, дивіться, є треба управління охорони здоров'я, що шукати можливості на місцях, об'єднатися з іншими громадами. Ми проводили таку нараду і прийшли до висновку, що Іршава сказала, що вона буде самостійно вирішувати за рахунок перепрофілізації своїх ліжок на паліативні, але ХУСТ попередньо дав погодження, тож два райони можуть утримувати цей заклад. Плюс справа в тому, що ми говорили за реабілітацію. Цей центр може також, частина цього центру може бути віддана під реабілітаційний центр. І фактично ми можемо ці витрати за рахунок того, що, як і європейська практика є, що від 50-70% дає держава, а 50-30% створена при ній, будемо говорити, якась благодійна компанія, яка підтримує через акції, через благодійність і таке інше, вона дофінансовує. І от по такому принципу ми розраховували, що ми можемо, ну, будемо говорити, додаткові кошти отримувати на утримання цього закладу. Але я вам хочу сказати, що зараз поданий бюджет, проєкт бюджету, вірніше, на Верховну Раду, і там, тільки вчора от якраз мені дали інформацію з Кабміну, ці люди, які теж приймали участь в розробці цього бюджету, вони сказали, що всі медичні заклади другого і третього рівня будуть фінансуватися з обласного бюджету. Депутат Алвок. Я би на завершенні хотів би, тому що комісія вже будемо, опять же, обговорювати, як на бюджетній комісії, півтора чи два часа, і не закінчиться ця тема. Я хотів би учути відповідь, що якщо ми вам не виділяємо 3,5 мільйона гривень, значить об'єкт не буде закінчено, і це буде наша вина. Ви мені не дали конкретну відповідь, що це так чи не так. Це раз. По-друге, і останнє. На отримання ви просите 400 тисяч гривень на рік, на 2016 рік, так? На отримання агенції. Да, по штату, так. Так, так. Ну, тепер ми здесь беремо телефони і калькулятори і включаємо, що, ну, давайте рахувати ваші зарплати. 3 тисячі гривень пускай буде, там для робочих вашого я не трогаю. Получається за рік 36 тисяч гривень. Умножаємо на 3, 108. Куди остальне діває? У вас яка зарплата? Між прочим, у мене поки 4 тисячі. 4. Ну, додаємо ще тоді 48 тисяч гривень. І у вас виходить, що ви, ні, або на бюджетній комісії говорилося про те, що мала зарплата у роботника, у агенції, а ви хочете підняти на середній рівень на 3 тисячі гривень. Я вже посчитав по 3 тисячі гривень,
І у вас по зарплаті, що лише посчитати на зарплату, воно не досягає навіть 180 тисяч гривень. Ну, а справа в тому, що є ще податки, які порядка 60% йдуть на зарплату. Є ще канцтовари, і там копійки прямо. Депутати не за то собрались здесь, чтоб, потому что звитом я не могу назвать, что это звит. Потому что если звит, то мы показываем документы, что, сколько, куда, чего и почем. Да. И с этим будем разбираться в дальнейшем. Давайте так, давайте уже, згідно регламенту, у нас весь час вичерпано. Чи Іван Іванович, дуже коротко. Значить, стоїть питання так. Коли число закінчення об'єкту? 31 грудня. Тоді я вам скажу так. Які б ми вам гроші не виділили, ви їх не освоїте. У мене є проблема в селі. Точно така. Навіть гроші є, їх неможливо освоїти. Розумієте? То, що ми бачили вчора там, до 31 грудня, хіба наступного року воно було. Просто я вам кажу те, що є реально. Фізично неможливо. Ми фізично не можемо освоїти гроші, які маємо, а ви просите гроші, бо тут у нас немає. Ви можете випросити гроші справа тому, що ми саме почали. У мене є єдине побажання. Я от прослухав сьогодні виступ Володимира Анатолійовича. То я вам скажу, що ну, такий виступ можна готувати десь у кулуарах, десь між, вибачте мені, Володимир Анатолійович, між вашою агенцією, готувати такий виступ і такий звіт для депутатів районної ради, вибачте мені, ну, з вашої сторони не серйозно. Я не почув жодного аргументованого доказу у вашому виступі щодо залучення іноземних інвестицій сюди. І я хотів би задати вам ще одне останнє питання. У нас агенція комунальне підприємство. Комунальне підприємство. Чому жоден звіт, який робили міжнародні ваші інституції, не доведений до відома депутатів районної ради? Жоден звіт ваш не доведений до районних депутатів. Я вчора попросив від ваших працівників, дайте мені хоча б договір подивитися. Так у вас навіть автентичного договору нема. Ну я не знаю, вчора нам не надали такий договор. Мені надали договір, мені навіть не договір надали, мені надали додаткову угоду до договору на англійській мові. Була чітка дискусія, спочатку був ваш спіч. Дивіться, я думаю, що ви людина військова, тому ви розумієте, що відповідальність має лінія. Є строки, передбачені для реалізації проєкту. Тут тим більше зазначено, що тут є міжнародне співтовариство трьох країн, є якісь міжнародні зобов'язання. Я думаю, що ви як військова людина, яка спеціаліст у військовій сфері, ви розумієте, що у європейських правових інституціях людина, яка працює в такій сфері, якщо береться виконувати ділянку роботи, то на 100%, підкреслюю, на 100%, вона відповідальна за цю ділянку роботи. Якщо вона не виконала її в термін, це безпосередньо тільки її відповідальність. Ви це розумієте? Я це розумію. Я себе відповідальності ніяким чином не займаю. Тобто поетапно всі рішення, які приймалися, по-перше, вони мали звітуватися перед депутатами для того, щоб вони розуміли, як приймається, які рішення приймаються, як ведеться ця ділянка роботи. Я думаю, що тут дискусія просто ну, вийшла шаленою і по своєму, і по своїй напрузі, і тон дискусії був заданий правильно. Але питання вичерпано. Ну, я думаю, просто всі питання вже задали. І я думаю, що є. Ну, я як голова фракції партії «Відродження» хотів би поставити пропозицію до проєкту рішень про незаключення контракту. Тут особистих речей нуль, є лише відповідальність і межа відповідальності. Задавало питання, потрачено 828 тисяч, а інвестицій ми провели, як я сказав, на 8,8 мільйона. Тобто ж на 1 гривню потрачено на агенцію, інвестиції прийшли 10 гривень. Ви мені покажіть, яке ще підприємство може надати більшу ефективність, чи то, що дала агенція. На гривню вкладено 10 на виході. Дякую. І ще добавка. Значить, проведено
Бізнес-рейтинг – це така є незалежна організація України. Я хочу вам просто сказати, що визнала роботу агенції, поставила на друге місце в Україні по інвестиційним і по валовому доходу. Дякую. Оце об'єктивна оцінка. Зрозуміло. Позиція від депутата Свищо Юрія Юрійович. Проєкт, що у зв'язку із закінченням терміну дії контракту звільнити Шевчука Володимира Анатолійовича з роботи днем 18.12.2015. Так я зрозумів, по закінченню контракту, так, Юрій? Це позиція фракції. Добре. Хто за дану пропозицію щодо даного проєкту, прошу голосувати. Я можу, я хочу. Це добре, на бюджетний квартал 16-го року. До закінчення і здачі в експлуатацію будівлі. Так обсуждалося на бюджетному комітеті? Було голосування, і ми йому надали ще один квартал, перший квартал. І прозвітувати. Бо без ревізії, як відпустити? Це пропозиція бюджетної комісії до сесії. Це не рішення. Я розумію. Ми пропонували, врахувати треба і нашу. Врахувати, і треба здати ревізію, провести ревізію, інвентаризацію. Як розпати об'єкт? У нас є пропозиція, я її ставлю як пропозицію. Якщо вона знайде підтримку, тоді ми в порядку надходження пропозицій спочатку будемо ставити пропозицію бюджетної комісії. Якщо воно буде прийнято рішення, тоді ми рухаємось далі. Якщо ні, тоді наступна пропозиція. От у такому плані ми будемо рухатися. Спочатку скинув і пішов. Люди, добре, інвентаризація має бути при здачі кожного посади, кожної займаного робочого місця, треба провести якийсь аудит. Так районна рада ж надавала гроші, кошти для того, фінансувала. Ну так тепер не закінчений об'єкт, хто це ним займе? Нова людина буде входити у ті всі подробності. Я вважаю, що один квартал... Питання в порядку денному про звіт комунального підприємства. Значить, ми маємо прийняти, я так розумію, або оцінку дати раз, або вже ви звільняли людину, ви добре придумаєте. Мені здається, що ми так маємо прийняти. Чи приймаємо його звіт, чи даємо йому якусь задовільне, незадовільне, а потім приймайте якісь другі рішення. Так. Зараз прозвучав звіт. Ми робимо... Ми розуміємо кінцеве бачення, але давайте... Ну матеріали, дивіться... Ми розуміємо, до чого це все ведеться. Мені, наприклад, не... Вибачте, я хвилиночку, я знову всі зайняти. Ну склалося таке враження, не за Шевчука, я хочу не за особистість, як за керівника. Це друге питання. Я хочу свою думку сказати, що в мене це склало таке враження, у мене тиск піднявся, коли я це все тут слухала. Чому? Ви розумієте, склалося таке враження. Дуже дякую, до речі, медик, молода людина, але я бачу, що він грамотний і розуміє ці всі питання. Але склалося таке у мене враження, я не медик, що ніби підводилися всі камні, всі ці течії, що нам це не треба, цей об'єкт у районі. Ну ви давайте грамотно подумайте, гроші вкладені, ви розумієте, як ми будемо на міжнародному рівні виглядати. Ви ж думайте мало головами, про що говорите? Добре, ви здавайте, а розвід, але тут підводні течії, тут... У нас цей об'єкт є низько ефективний у зв'язку з великими затратами і перевитратами на його утримання. А що далі? От, а далі рухаємося по порядку денному. Депутат Алекс. Пані Корча, ви глибоко ошибаєтеся, якщо ви глядаєте якийсь підводний камінь. Тому що ми обговорюємо звіт Шевчука. Ми досконально хотіли пересмотрети, які гроші куди витрачені. Повірте мені, що за 820 тисяч євро це можна построїти за рік, а не за три, і що й не закінчено. Ви просто не знаєте, ви не в курсі, ви туди майже ні разу не ходили. Я вам обіцяю. Чекайте. Олег Вікторович, вас прошу в цьому году не приглашав?
Олег Віктор, а почому я пригласив? Ну я не знаю, мене не пригласили. А сьогодні вчора, давайте не вчора туди. Здесь идет обсуждение, потому что 18 числа у директора Шевчука заканчивается контракт. Что районная рада дает дозвіл на продолжение этого контракта или нет? Питання, а вы начинаете уже опять политику. Вы задавайте вопрос Олегу Викторовичу. Задовільна чи не задовільна людина в обов'язку? Відповідаємо, ставимося до своїх обов'язків. І тому у нас є пропозиція депутата Свищо про те, що у зв'язку з закінченням терміну дії контракту звільнити Шевчука Володимира Анатолійовича з роботи днем 18.12.2015 року. Ми, як засновник, заключаємо контракт з директором підприємства. Є контракт, який закінчується, і ми його маємо укласти або не укладати. І тому ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. За. Рішення прийнято. На питання основних засобів. Інформує Тетяна Дмитрівна. Віталій Володимирович, закінчила сесія. Одне із питань було питання звіту комунального підприємства, засновником якого є Виноградівська районна рада, яку ви зараз очолюєте. Які майбутні кроки по обранню голови? Перше запитання. І чи плануєте ви взагалі скоротити це комунальне підприємство? Дивіться, голову комунального підприємства не обирають, а з ним заключають контракт за рішенням районної ради. Зараз у сесійній залі ми добре відмітили депутати, ми майже не почули звіт. І депутати не змогли прийняти рішення іншого, ніж те, яке вони прийняли. А саме, поки що не продовжувати контракт з нині діючим директором агенції. І саме тому зараз мною буде видано розпорядження про створення комісії чи робочої групи, яка більш детально, більш так скрупульозно вивчить ці всі питання і буде прийнято рішення найближчим часом. Бо дійсно, коли вчора ми комісійно виїхали туди, вже там виникло цілий ряд запитань, потім почали працювати в комісіях, вже і запросили деякі матеріали з агенції місцевого розвитку. Ну, самі ви чули, не все було надано. Надано якісь додаткові угоди на англійській мові. Тобто, ну, скажу так, депутати були далеко не в захваті, і зараз ми маємо от таку реакцію, яку ми маємо. Але нічого, я думаю, рухаємося далі, працюємо, вивчаємо. Хоча ви чули, є цілий ряд запитань до... Є вже кандидатура на посаду директора комунального підприємства? Звичайно, що нема. Поки що нема. Ну, я навіть не виключаю можливість, якщо будуть відповідні висновки робочої групи чи комісії про те, що Анатолій Володимирович справлявся своїми поставленими задачами, то все на розгляд сесії. Якщо будуть підібрані інші кандидати, десь уже один депутат пропонує, а давайте влаштуємо конкурс, ну, не знаю, наскільки це можливо, у нас є рішення сесії, і згідно того рішення ми будемо заключати контракт з керівником підприємства. Ну тут ми побачили, що багато є запитань і в доцільності даного об'єкта, але він вже є, ми розуміємо наші міжнародні зобов'язання, що ми мусимо завершити цей проєкт. Є цілий ряд питань до наших обласних керманичів, які десь колись обіцяли взяти на баланс це підприємство, бо для району воно є далеко, ну не по силі, 3 мільйони, от треба чітко розуміти, що зараз ми, утримуючи цей об'єкт, будемо затрачати 3 мільйони в рік і паралельно недофінансовувати ремонт у садках, у школах чи дорогах. Так? А якби у нас було облаштовано хоспісну палату чи відділення
у районній лікарні, ну це би було на утриманні у держави, з державного бюджету. Тобто ми б на це не затрачали кошти. Тобто є багато запитань до всього комплексу цього. Ну, а чи треба було, чи ні? Ну, вже ми мусимо довести до логічного завершення. Можливо, будемо звертатися в область, у Київ, щоб все ж таки вони взяли на баланс цей об'єкт, аби полегшити життя нашого району.